Доброго ранку, середа, 21 лютого, 9 ранку у Києві, 10 у Криму. Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». В студії для вас працює Софія Абляєва. Ми продовжуємо наш спецпроект «Хроніки окупації». Отже, 21 лютого 2014-го. Триває другий день спланованої анексії Криму Росією. У Сімферополі кримські депутати не домовилися про відкриття позачергової сесії парламенту Автономної Республіки. Під стінами Верховної Ради Криму відбулися перші мітинги проукраїнських та проросійських сил. А на журналістів телеканалу АТР скоїли напад тітушки. 21 лютого в Криму. Далі без коментарів. Россия заявляет, что мы все хотим. Вы не охренели сегодня с оружием? Это Бандера, под которым воевал Бандера. Он воевал под этим флагом. И вот он пропагандирует это. А что стало? И Константинов, и Донич, и Иоффе уверяют на полном серьезе и клянутся тем, что ни у кого даже не было намерений, даже мыслей о том, чтобы где-то каким-то образом подумать о том, что Крым может быть отторгнут от Украины и тем более присоединен к России. Смотри, я считаю до 3. Раз, 2, 3. Один из них нанес несколько ударов в лицо. После того, как я упал, меня стали как избивать ногами. В українські суди передано 57 обвинувальних актів проти депутатів Верховної Ради Криму. Всі вони підтримали анексію Криму Росією, закидають їм держзраду. Крім того, додатково 18 справ передали до суду стосовно екс-депутатів Севастопольської міськради. За словами прокурора Автономної Республіки Крим Юндуза Мамедова, повідомлено про підозру низці осіб, причетних до переслідування заступників голови Меджлісу, українських громадських діячів та журналістів з окупованого Криму. Росія перетворює Крим на військову базу, а темпи мілітаризації півострова вражають. Експерти кажуть, концентрація бойового потенціалу в Криму вже перевищує армію будь-якої окремо взятої країни Центральної, Східної чи Південної Європи. Вдвічі за останніх 2 роки зросла і кількість російських вояків до 35 тисяч. Та найбільше занепокоєння викликає ядерна мілітаризація півострова. Нещодавно туди перебазували нові фрегати та підводні човни, озброєні крилатими ракетами, які можуть бути оснащені ядерними боєголовками. Також в Криму відновлюється інфраструктура для зберігання тактичних ядерних боєзарядів. Отже, ядерна мілітаризація Криму є фактично питанням вирішеним. Це дуже потужне посилення з огляду на формування інструментів впливу, інструментів шантажу і тиску не лише на Україну, а й, якщо окреслити радіус ураження, то можна говорити про території Європи, включно до країн Балтії. У будинки 4 кримських татар в оселі Байкончек, Октябрь
Це село у Джанкойському районі. Напередодні навідалася поліція в Османа Асанова, Усейна Асанова, Смаїла Саїтова та Сервера Аяра. Представник карного розшуку розпитував про їхню участь у зібранні організації «Кримська солідарність» у Судаку 27 січня. Тоді на з'їзд завітали окупанти, будівлю оточили окупаційні спецпризначенці, а в усіх присутніх переписали особисті дані. Мешканці Джанкою розповіли, поліціянт перелічив їм закони, що порушувати не можна, і попросив підписати якісь папери. Ці відмовилися. Просил там подписаться в этих объяснительных бумагах. Мы отказались подписаться. Как бы на этой ноте плюс-минус разошлись. Иншаллах, чтобы если кому-то, даже если придут, имейте в виду, телефонные номера или там подписи какие-то желательно не делать. За 3 години має відбутися чергове судове засідання у так званій справі 26 лютого над Мустафою Дегерменджі і Алі Асановим. Окупанти їх звинувачують в участі у заворушеннях 26 лютого 2014 року біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Дегерменджі і Асанов перебувають під домашнім арештом. У прокурора появились дополнительные документы, которые он хочет огласить в судебном заседании. И в дополнениях он их будет оглашать сегодня. Это все, что на сегодня планируется. Уже очень долго этот процесс идет, уже становится рекордсменом. Повторний суд над Ферою Абдулаєвою, дружиною фігуранта Сімферопольської справи про так званий тероризм Узаїра Абдулаєва, запланований на сьогодні у Сімферополі о 14:30 за Кримом. Її звинувачують у непокорі судовим приставам. Торік, 8 грудня, під час засідання у справі її чоловіка, жінка намагалася потрапити на суд, її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. Фера Абдулаєва оскаржила це рішення у суді. 6 лютого її визнали невинною. Однак окупаційний пристав подав апеляцію на виправдальний вирок. 15 лютого суд скасував його, і сьогодні розгляд справи почнуть повторно. Я все-таки надеюсь, что судья, которая рассматривала его в первый раз, она же будет рассматривать его и сегодня, и она подойдет и учтет те моменты, по которым отменили решение ее в первый раз. Но, тем не менее, это решение останется. Мы на это надеемся, но, честно сказать, учитывая сегодняшние реальности в Крыму, в это слабо верится. Сьогодні Всесвітній день рідної мови. З цієї нагоди телеканал АТR підготував марафон «Анателя Ватантеля. Рідна мова – мова батьківщини». Він триватиме з 15 до 21 години. Гостями нашого ефіру будуть філологи, журналісти, кримсько-татарська молодь. Серед учасників марафону і гості з Криму. Не пропустіть. Не завдяки, а всупереч, процес вивчення кримсько-татарської мови в Україні сьогодні тримається виключно на ентузіазмі самих учнів і викладачів. У Меджлісі кажуть, на підручники і методичні матеріали держава витрачає гроші лише на папері і в публічних виступах. Чи справді кримсько-татарська мова на межі вимирання, намагалася з'ясувати наша Тетяна Сулій. Це підручник з кримсько-татарської літератури. Саме з цих сторінок студенти факультету кримсько-татарської філології Таврійського національного університету дізнаються про творчість Ешрефа Шем'їзаде і Хабібули Керема. Цю книгу, як зрештою і більшість інших, придбали коштом тих самих студентів. Викладачка кримсько-татарської літератури в ТНУ Таміла в своїй практиці використовує книжки, які вдалося привезти до Києва з нині окупованого Криму. Решту навчальних матеріалів на факультеті доводиться збирати буквально по аркушах. У нас и школьные учебники, и пользуемся там различными статьями, и сканированные учебники как бы из Крыма, так как, в общем-то, у нас не хватает литературы
Ну так, литература есть у нас, скажем, у преподавателей, у студентов на руках учебников никаких нет. Они пользуются только лекциями, записями. 10 комплектів підручників кримсько-татарської для першого класу. Таку кількість навчальну літературу цього року обіцяють кримцям у Міністерстві освіти. В планах, каже очільниця відомства Лілія Гриневич, ще підручники для 5 і 10 класу. А поки що пропонують лише суху статистику. У школі в Новоолексіївці Херсонської області відкривається перший клас з навчанням кримсько-татарською мовою. Ще 11 учнів в другому класі навчаються кримсько-татарською мовою. Є 362 учні, які вивчають кримсько-татарську мову як предмет. І 59 учнів, які вивчають кримсько-татарську мову факультативно. В Україні біда з підручниками кримсько-татарською мовою, бо база для їхньої підготовки лишилась в Криму. Займатися цим на материку немає кому та й ніде. Так вважає координатор комітету із захисту прав кримсько-татарського народу Синавер Кадиров. За його словами, Українське міністерство освіти лише рапортує про підготовку до друку різноманітних підручників з кримсько-татарської не один рік. Якщо підняти, скажімо, висказування всіх предыдущих міністрів і везде вы найдете такие обнадеживающие заявления, но по факту мы знаем, да, ситуация не улучшалась, а напротив ухудшалась. Решить базовый вопрос, решить вопрос перевода крымско-татарского языка на латиницу и уже на базе латиницы разрабатывать эти, скажем, учебники. Вивчення кримсько-татарської мови в українському виші – це переважно мистецтво імпровізації викладача. Для кримсько-татарської ні готових методичок, ні навчального плану не існує в принципі. Викладачі скаржаться, мова вимиратиме та й надалі, якщо держава кримсько-татарською опікуватиметься лише на словах. Олена Царенко, Тетяна Солій, Іслам Пінка, Саман, АТР. Це все на цю мить. Вже за 2 години мої колеги у цій студії розкажуть більше. Далі на АТР. Програма «Саба». Залишайтеся з нами.